Отже, я почну з того, що на цей час всім зрозуміло, що Путін перетворив Росію на дегенеративну державу і взяв курс на довготривалу війну на знищення України. І в таких умовах, що головне в таких умовах зрозуміти? В таких умовах ми бачимо, що потрібні певні заходи щодо удосконалення саме воєнного важеля, тому що на наш погляд, що однією з проблем нинішньої військової, взагалі військового протистояння залишалося те, що команда президента обирала курс завжди на, власне кажучи, політико-дипломатичні важелі, і саме військовий важель був завжди другорядним. У зв'язку з цим наш центр зробив низку пропозицій, які детальніше їх можна побачити на нашому сайті. Ми їх озвучили під час зустрічі минулого тижня з групою, ініціативною групою народних депутатів, які готові включатися в боротьбу саме за посилення воєнного важеля. Але коротко я вам перерахую. Перше, це взяти курс і проголосити на створення професійного ядра армії. Безпосередньо в зоні бойових дій беруть участь не більше, ніж 40 тисяч вояків, то щонайменше за цей рік можна було б налагодити і вийти на те, щоб саме професійне ядро було в стані, ну тобто воювало, щоб у нас воювала професійна армія. З відповідними змінами статусу цих людей, отримання іншого грошового забезпечення, отримання іншого пакету мотиваційного, отримання більших можливостей щодо соціального забезпечення, страхування життя, отримання у майбутньому житла, освіти і так далі. Тобто цілий пакет десь приблизно з двох десятків пунктів мотиваційного забезпечення. Далі, більш жорстким зробити інформаційну політику. Нарешті, четверта група питань пов'язана з переозброєнням. Я не буду поки що деталізувати, скажу лише, що курс на переозброєння має бути такий, щоб довів можливості бойові спроможності українських військ оборони, перше, воювати вночі, друге, перейти до безконтактного ведення війни, і третє, забезпечити нові технології, нові системи за рахунок, в тому числі, іноземних технологій. Безпосередньо в середині минулого року то виявилося, що ці наші 6-8 бригад, 4 легких і 2 танки були спроможні виставити кожна лише або по одній батальйонній тактичній групі, або по ротні. Чому ці деталі важливі? Це пояснює те, що ми коли почали Іловайськ, то де-факто наша вся техніка, яка була нам потрібна і необхідна, пішла в зону бойових дій, і під час бойових дій ми цю техніку, леву частину, втратили. За нашими оцінками, втрати нашої важкої легкої броні сягають десь в межах 1200 бойових одиниць. Тепер, в якому стані перебуває на сьогодні українська армія, враховуючи те, що ми прийшли на перемир'я, є новий міністр оборони, який заявив про новий план. На сьогодні чисельність української армії збільшилась вдвічі. Тобто ми мали 134 тисячі, на сьогодні маємо 250 тисяч особового складу. І при цьому за цей період перемир'я було відновлено в межах десь 18 тисяч зразків важкої легкої техніки, спеціальної техніки. Близько 700 зразків було нових, які поставлені в рамках діяльності «Укроборонпрому». Оце ситуація безпосередньо наших бойових дій, і оці сильні зони – це розміщення наших батальйонних тактичних груп. За нашими оцінками, не використовуючи документи Генерального штабу, лише аналізуючи всі новинні повідомлення, я можу сказати, що на сьогодні з українського боку розміщено близько 20 батальйонних тактичних груп, які спроможні повністю скомпенсувати ту загрозу, яка на сьогодні існує з боку Російської Федерації. Яка ця загроза в кількісному вимірі? Як ми знаємо, була заява пана Турчинова про те, що на території ворожих терористичних угруповань діють в межах
36 тисяч особового складу, з яких 8 тисяч – це російські військові.